на що їде його брат, на що їде Зельманова і вся родина. На Великдень Зельман, на Великдень його брат, на Великдень Зельманова і вся родина. Ой, на Пасху Зельман, ой, на Пасху його брат, ой, на Пасху Зельманова і вся родина. На писанку Зельман, на писанку його брат, на писанку Зельманова і вся родина. На ковбасу Зельман, на ковбасу його брат, на ковбасу Зельманова і вся родина. Христос воскрес Зельман, Христос воскрес